Контакти наших гостей ви завжди знайдете в описі до відео. Дякуємо за вашу підписку, коментарі та вподобайки. Один із найтитулованіших у світі журналістів Томас Фрідман у колонці для New York Times написав, що існує глибока недовіра між Білим домом та українським президентом. Вона є значно більшою, ніж повідомляється. І тепер запитання таке: це через зрадників в оточенні нашого президента чи через щось інше? І чи правда, що є така глибока недовіра? Давайте для початку перевіримо інформацію. Чи дійсно є глибока недовіра? Недовіра є, але там не стільки до президента, а до зрадників. Тут навіть, знаєш, так, конкретна відповідь на це. Це не президенти. Давайте ще раз, щоб було більш глобально. Це я правильно зрозуміла, що це недовіра до зрадників, до оточення президента. От навіть дають, так, колесо фортуни. Все, що тебе окружає, це все, що кругом тебе. І, до речі, я запрошувала вже кілька експертів до себе на канал і давала їм одне те саме питання. Ніхто не задовольнив мої інтереси. Чому він, знаючи про тих зрадників, ну всі знають, хто вони, правильно? Суспільство знає, вимагає, Америка знає, всі знають. Чому він їх тримає далі? Що заважає йому звільнити їх? Заважає звільнити, знаєш, як обов'язки якісь взяті. Він добре знає. Тут це ілюзія, що він не знає. Так, він собі не дозволяє туди дивитись, він не дозволяє піднімати цю тему, але є якісь домовленості. Там в нас ще, знаєш, таку дають цікаву, доволі таку серйозну пару, як імператор і дама Жетлів. Хто такий імператор? Імператор – це людина, яка керує, а дама Жетлів – це мудрий вогонь. І що таке мудрий вогонь? Я так розумію, що імператор спирається на мудрий вогонь. Це все-таки йому немає на кого замінити, якби це нереально звучало. Це його опора, те, що його тримає. І ще чуть-чуть таким, знаєш, боком проходить інформація, що в цього мудрого огня є якась інформація і на нашого президента. Так що маємо те, що маємо. Інформація про «немає на кого замінити» теж була озвучена одним з моїх експертів, і вона ні мене, ні глядачів не задовільнила, тому що, ну як можна ворога тримати і не замінити його? Копен-дупен та йди гуляй! А тепер запитання. Чи зможе президент придумати щось, щоб з ними впоратися? Як він вийде з тої ситуації? Я, на жаль, не бачу, що він придумає, буде мати вихід. Я цього не бачу, тому що те, що вони мають, це приводить в тупик. Знаєш, виходу він не бачить виходу на цьому. І чим це закінчиться для України? Оце тримання тих людей біля себе на посадах, вони ж мають доступ до інформації, вони заважають нам пришвидшити закінчення війни, виграти війну. Чим закінчиться? Тим, що буде затягуватися війна. Затягуватися. А пам'ятаєш, ми зразу дивилися і говорили, та ось війна закінчиться. У нас є ресурс, у нас є, але хтось затягує і з нам знову говорить, а чим закінчується? Лежить озброєння, да? Те, що ми бачимо, затягування війни надалі. Це конкретно їх рук робота. І що робити? Що робити? Нам говорять, що чекати, тому що над цим працюють, цю інформацію призакривають, і нам просто чекати. Я так розумію, що там воно якимось чином станеться якась трагедія, що це все розрубить. Не хочу навіть туди акцентуватись, тому що хай воно йде так, як іде. Ну, ми вас зрозуміли. Вищі сили розрулять. Так. В мене таке питання. Навіть не знаю, я довго думала над ним. Яким чином ми вибираємо так владу, та? І ми, наприклад, не задоволені її діями.
Але ми нібито в пастці, ми маємо чекати до наступних перевиборів, так? Ми не можемо нічого зробити. Як народу, ну крім цих масових повстань, так, впливати на політику, на прийняття законів, які нас не задовільняють, які роблять нас рабами, які заставляють нас ізолювати. Що робити? Ну, народ заставляє твій час вирости і стати дорослим. Розумієш, от давай згадаємо взагалі, як були вибори останні. Так, ми розуміємо, що там не професіонали, ми це все розуміємо, що там нагнали все, що можна нагнати в ту Верховну Раду, ніхто, вибач мене, з інституту ручки не тримав, вони її взяли в руки. Але ми ж хоч посміємось. Я думаю, зараз смішно всім. Немає людини, якій не смішно. І розумієте ж, це з однієї сторони те, що ми вибрали, те, що ми маємо. Оце непрофесійну владу, і подобається нам, не подобається, але ж ми шукаємо для своїх дітей вчителя, щоб він був грамотний, так? Щоб він міг донести інформацію, щоб він сам розумів, що він каже. А чому ми вибираємо владу кого-небудь? Я розумію, що це ще зерна Леніна, який говорив, що і кухарка може управляти державою. І ми розуміємо, там стільки ланок влади, ну, кухарки, при тому, що я поважаю їх труди, я розумію, що це теж важко, повинно мати чуть-чуть більше знання, і там ті знання повинні бути багатовекторні, багатогранні і різного роду. Поки не будуть професіонали, не буде нормальної влади. Подобається нам чи не подобається. Чому ми вибираємо не Ладу Каліну, а вибираємо якусь гарнішу машину, більш професійну? Теж з цієї позиції. А чому ми так підходимо до влади? Тому що діти вибирають дітей. Точно. Перша каста вибирає другу касту собі у владу. Діти вибирають дітей. Так що, знаєш, як бачили очі, що брали, то їжте, щоб вам повилазило. Якось так. Але з іншого боку, якщо ми будемо філософствувати, так? І брати за концепцію кастову систему і в процентах, скільки каст, скільки людей представників каст, то насправді представники першої касти переважають, їх більше 90%. Ну, а всі інші там мають по кілька відсотків. То значить, що наш світ, земля, планета приречена? Ну, як вона приречена, якщо ми бачимо, що є країни, які дійсно розвиваються. Я ось говорила своїм чоловіком недавно, як починалось там в Китаї, так, він мені розказує, він у мене історик, він мені розказує за Корею, що там було розділення Кореї, там одна була, стала соціалістична, інша стала капіталістична. Те саме бачили в Німеччині, одну частину капіталістичну і соціалістичну, і як вони жили потім, після того як. То розумієш, є ж якийсь вектор, що підходить. То може потрібно вибирати краще. І ти говориш, що 90% молодших каст. Я згідна, але ж у нас є 10% розумних людей і 10%, які навчаються все життя. Так ми їх не зовсім розуміємо. Так ми там якимось чином ці люди не зовсім готові йти в політику. В політику у нас хто готовий йти? Двоєчки і іноді троєчки. Та? Четвірки їм добре там, де їм добре, а одиниці вони, вибач мене, своїх проблем не вилазять. Вони в них закопуються далі і далі. Так що все-таки приймати розуміння, що якщо людина чомусь вчилась, то вона, напевно, мудріша, якось прислухувати, робити аналіз, подобається нам чи ні, потрібно. Тому що оця причинно-слідственна связь, вона нікуди не дівається. Раз ми зробили вибір в пункті А, то ми попали в пункт Б. І не могло бути по-іншому. Контакти наших гостей ви завжди знайдете в описі до відео. Дякуємо за вашу підписку, коментарі та вподобайки!